the president personally, who have absolute power in Ukraine, have to take responsibility for that. Thank you very much. Короткое обращение к Майдану в Сан-Франциско, пожалуйста. Если можно, там же 300 человек собрали. Я підтримую Майдан будь-якій країні світу. Це бажання людей жити в іншій країні, бажання людей змін до кращого і ті, хто підтримують українців в будь-якій країні світу, в будь-якому місці України. Це громадська позиція, це можна тільки подякувати. Та не тільки українці, там росіяни, американці. Південна Корея разом з нами. Всіх тих, хто хоче жити в демократичній країні, тут на Майдані також багато, не тільки українців. Є грузини, є росіяни, є білоруси, є болгари, тобто багато національностей хочуть жити в демократичній країні.